14 квітня Черкаський район отримав 3 автомобілі для сільської медицини. Один з них тепер буде допомагати виконувати свої завдання лікарям Центру первинної медико-санітарної допомоги Білозірської ОТГ. Ключі до документа від новенького Renault Duster приїхали вручити особисто помічник народного депутата України Олександра Завітневича та представник Черкаської РДА. Ця подія відбулася, що сьогодні сімейний лікар став на крок ближче до населення, що цей позашляховик зможе в різні кутки вашої громади доїжджати, своєчасно надавати медичну допомогу вашим мешканцям громади. Тому я хочу, щоб медична реформа все-таки не стоїть на місці, вона діє, йде вперед, є зрушення, і хочеться, щоб були тільки позитивні зрушення. Я вас вітаю. Дякую. Хочеться, щоб цей автомобіль вам служив вірою і правдою. Служив для хворих, для мешканців. Для мешканців громади, так. Да. Всього найкращого. Дякую. Вітаю. Дякую. Вітаю. Загалом амбулаторіям Черкаської області закупили 32 нових автомобілі. Придбали їх за кошти державної субвенції. Задячуючи облдержадміністрації Роману Ренковичу Ботнару, також народному депутату Завітневичу Олександру Михайловичу, сьогодні ми маємо автомобілі, перші автомобілі в Черкаському районі. В подальшому, я знаю, що будуть і в Смілянському районі найближчий термін. Тому робимо свою справу. Всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. Зараз автотранспорт сільській медицині вкрай необхідний. Лікарі мають бути мобільними, а особливо в час карантину. Лише на території Білозірської ОТГ проживає трохи більше 9 тисяч людей. Обслуговується населення 3 сімейних лікаря та 1 терапевт Центру первинної медико-санітарної допомоги та медпрацівники ФАПу в Ірдині. Населені пункти займають значну площу, то щоб вчасно надати медичні послуги мешканцям громади однієї автівки, що до цього часу була в розпорядженні медиків, вкрай не вистачало, твердить головний лікар первинки. Ми давно ждали этот автомобиль, старый автомобиль, который у нас есть, он 10 лет уже обслуживает, то есть у нас село достаточно большое, плюс еще есть ФАП в Ирдыне, и приходится очень много ездить как в город, так и по селу, и, конечно, если один автомобиль ушел, то уже нет возможности было съездить, допустим, на вызова до других пациентов. Сейчас это будет в два раза проще, То есть если один автомобиль занят, то на втором автомобиле можно съездить и на патронаж, чтобы посмотреть маляков, которых нужно дивиться там после выписки из роддома, можно посмотреть похилого віку хворих, можно просто съездить для профілактичних оглядов диспансерної групи хворих. Також для потреб медичних працівників помічник народного депутата України Олександра Завітневича передав від нардепа засоби дезінфекції. Такі ж необхідні розчини вже роздані у лікувальні заклади Сміли Смілянського району та в усі державні установи, що продовжують забезпечувати життєдіяльність під час карантину. Цього ж дня новенькі автомобілі отримали медики ще 2 сіл Черкаського району – Дубіївки та Геронимівки. Обласне керівництво планує рівномірно забезпечити всі райони транспортом, враховуючи нагальні потреби та віддаленість районів. Тож Олександр Завітневич, як народний депутат, робить все можливе, щоб новенькі автомобілі з'явилися і в сільських амбулаторіях Смілянського і Кам'янського районів.